tribunal clearly stated that all our vessels and our crew should be released immediately. That's what we asked and that's what we received. How Russia will act, this is not a matter of this tribunal. This is up to Russia, how to release, what kind of actions to do. But the main thing is that they have to do this immediately. And that's for us is very important. Росія має це зробити і прозвітувати трибунал. Заходи впливу є тільки політичні. І, звичайно, Росія, вона є стороною цієї конвенції. Вона взяла на себе зобов'язання щодо обов'язковості рішень цього трибуналу. І ми сподіваємося, що Росія буде пам'ятати це. Clear stance for Ukraine. And it's definitely very important that all judges, except the Russian judge, were on our side. Взагалі виконання цього рішення обов'язкове для Виконання цього рішення більш ніж обов'язкове для сторін. І рішення є дуже чітким. Воно навіть більш чітке, ніж ми сподівалися. У нас були побоювання, що воно буде не таким чітким, що Російська Федерація зможе маніпулювати рішенням, але рішення є дуже чітким, дуже конкретним, і Росія має його виконувати так, як передбачається трибуналом. Дякую. І всіх дякую. Nee, die sind jetzt, oder mach einmal nur, wie er da steht, genau.